Неповнолітня пасажирка автомобіля отримала травму плеча. У Чернівцях поліцейські задокументували дорожньо-транспортну пригоду з потерпілою. Так, напередодні 14 червня до поліції надійшло повідомлення про ДТП на вулиці Горіхівській. Правоохоронці встановили, що 17-річний чернівчанин, керуючи автомобілем ВАЗ, не впорався з керуванням, виїхав за межі проїжджої частини дороги з подальшим наїздом на електроопору. Внаслідок ДТП неповнолітня пасажирка автомобіля отримала травму плеча. Медики госпіталізували її до лікарні.